Сьома ранку в Україні. Час поговорити про найважливіші новини середи. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Одного українського військового поранено минулої доби на Сході. Окупанти тричі порушували режим тиші. Із мінометів, протитанкових гранатометів, стрілецької та снайперської зброї били неподалік Авдіївки, Опитного та Золотого 4. На ворожі провокації українські оборонці гідно відповіли. Під вогнем, зокрема, і селище Верхньоторецьке. Ворожими кулями та снарядами зруйновано і пошкоджено оселі мирних жителів. Докладніше про наслідки цих атак розкаже Геннадій Вівденко. Как тут прием? Не по вам били? Опа, губ. Это уже серьезная артиллерия. 82-га мина прилетела по жилому дому. Пробираємося до місця пожежі, що виникла через обстріли російських найманців. Місцевий житель Олександр мешкає поруч із зруйнованою вогнем будівлею. До небезпеки звик. Та от і живемо. Помагають, слава Богу, солдати помагають. Кожен стріляє, що... А куди я уїду? Я не уїду нікуди. Ворог часто використовує трасуючі кулі. Ними підпалює дахи осель. Ось їхні наслідки. Дуже нагло себе ведуть і майже використовують всю наявну зброю, яка в них є, не соромлячись нічого. Я навіть гадаю, що в них, мабуть, є, може, навіть і важка броньована техніка, але останній час вони використовують АГС, мінометі 120-й, 82-й, важкі кулемети, також стрілецьку зброю. Ударили по мирним. Слава Богу, що попали вище. Такий вигляд має одна із нещодавно спалених хат у Верхньоторецькому. Тут дивом ніхто не постраждав. У селищі переважно лишилися люди похилого віку. Я хочу звернутися до всіх глядачів і до тої аудиторії, яка за моєю спиною. Ви не люди. Ви не люди. Як можна стріляти в своїх батьків? Охороняють селище поблизу окупованого Донецька дніпровські вояки 93-ї бригади, що має назву «Холодний Яр». Хлопці готуються до нових нічних провокацій російських окупантів. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. Сьогодні у Мінську збереться тристороння контактна група. Порядок денний Леонід Кучма напередодні обговорив під час зустрічі з представником ОБСЄ Мартіном Сайдіком. Нагадаю, Леонід Кучма знову очолює українську сторону на мінських переговорах. Відповідне доручення в понеділок підписав Володимир Зеленський. На засіданні буде присутній і начальник Генштабу ЗСУ Руслан Хомчак. Про це президент заявив під час поїздки до Брюсселя. Сьогодні в Переяславі Хмельницькому поховають 5-річного Кирила Тлялова, який помер від кулі поліцейських. Напередодні по всій Україні відбувалися акції протесту. У Києві кількасот учасників зібралися під будівлею Міністерства внутрішніх справ. Люди принесли іграшки та квіти, запалили свічки, вимагали покарати винних у вбивстві дитини і обрати найсуворіший вирок – довічне ув'язнення. Мітинги пройшли також в Одесі, Харкові, Луцьку та ще в 10 містах України. І напередодні Голосіївський суд столиці обрав запобіжний захід поліцейським, через яких загинув хлопчик. Це 60 діб арешту без права внесення застави. За даними слідства, двоє нетверезих копів стріляли по мішенях у дворі. Одна куля випадково влучила в дитину. Докладніше Богдан Вербицький. Голосіївський суд столиці. У залі засідань десятки журналістів та активісти. Триває слухання справи двох підозрюваних – старшого сержанта Володимира Петрівця і лейтенанта Івана Приходька. Поліцейських звинувачують у вбивстві 5-річного Кирила Тлявова. Однак вони всі звинувачення заперечують. Адвокати наполягають на додатковому вивченні справи та домашньому арешті підозрюваних. Приходько має постійне місце проживання, проживає своєю сім'єю. В нього є також двоє дітей неповнолітніх. Підстави не просто думає, а переконаний, що підстави йому хилятися від досудового розслідування ніяких немає. Та й коло підозрюваних може розширитися. За версією слідства, до трагедії може бути причетний син одного з поліцейських. Адвокати наполягають, доказів вини правоохоронців недостатньо. Однак прокурори Державного бюро розслідувань запевняють, підстав більш ніж достатньо. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини,
Це вже є умисність. Вони перебували, очевидно, в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовляються пройти дослідження. Якщо людина відмовляється, це не прямим чином, але свідчить про те, що їй є що приховувати. Однак головний речовий доказ – зброю – правоохоронці й досі не знайшли. А отже, довести провину підозрюваних буде доволі складно. Однак спочатку про зброю взагалі не йшлося. Офіційна версія правоохоронців – нещасний випадок. Мовляв, хлопчик послизнувся на камінні і розбив голову. Однак уже за кілька годин обставини інциденту змінилися. Слідчі ДБР повідомили про розслідування. В поліції заявили, що двоє працівників нібито в неробочий час пристрілювали зброю. Надвечір 1 червня в критичному стані хлопчика доправили до столичного центру дитячої нейрохірургії. Набряк був величезний, травмування мозку було дуже обширне. Рішення було прийняте, звичайно, моментально, треба було робити операцію. Це видаляється повністю половина черепа. Однак оперативне втручання лікарів не допомогло. Дитина померла. Сотні обурених активістів прийшли до Міністерства внутрішніх справ. Вбивці. До мітингарів вийшов очільник Нацполіції. Було прийнято мною рішення, узгоджене з міністром. Враховуючи те, що генерал Ценов годину назад звернувся до мене з рапортом про відставку, воно було узгоджене. Однак відставка керівництва області недостатньо, кажуть активісти. У Львові мітингарі прийшли до місцевого управління Нацполіції. Ці люди, які стріляли по хлопчику, вони вже працювали в правоохоронних органах до часів Майдану. Тобто один був у Беркуті, інший був в ДАІ працював. І ці люди, відповідно, вони були не люстровані. Яким чином вони прийшли перед атестацією, також величезне запитання. Богдан Вербицький, Геннадій Нікієнко. Новини телеканал «Інтер». Через убивство дитини Верховна Рада вимагає звіту керівників правоохоронних органів. Очільника МВС, голови Нацполіції, начальника Державного бюро розслідувань та генпрокурора. Кілька фракцій заявили, що керівники цих відомств теж мають відповісти за трагедію та пояснити, як таке могло статися. Прокуратуру та ДБР нардепи закликали якнайшвидше провести розслідування і без зволікань передати справу до суду. У Харкові в ДТП постраждали 10 людей. Маршрутка вискочила на зустрічну смугу і зіткнулася з вантажівкою. Як усе було, дивимося далі. Це сталося о пів на дев'яту на проспекті Тракторобудівників. Вузька проїжджа частина, крутий схил і поворот. Машини по дві смуги в кожен бік. Зранку тут щільний рух. Автобус їхав зверху у бік ринку Барабашово. Попереду загальмували декілька автівок, які повертали наліво. Маршрутка ж зупинитися не змогла. Її викинуло на зустрічну смугу. Там, на зустрічній смузі, мікроавтобус лоб у лоб зіткнувся з вантажівкою «Рено». Удар був такої сили, що невеличкий ваговоз-холодильник перекинуло. В результаті зіткнення автомобіль «Рено» розвернувся в протилежний бік та перевернувся на правий бік. Після чого ще було зіткнення автомобіля «Рено» з автомобілем «Тойота Хайлендер». Усе сталося на очах співробітників автозаправки. Вони ж і допомагали постраждалим вибратися з понівечених автівок. Вон туди на травку, да, хто лежав, хто кричав, хто плакав, ну, шок. Для людей шок. В крові, там мальчик була і дівчинка. Мальчик десь років 10. До лікарні доправили матір та доньку, які були у вантажівці, і ще 8 пасажирів мікроавтобуса, зокрема й водія. Так думаю, що 7 із них вийдуть амбулаторно. Наблюдається по місцю жительства. Троє госпіталізовані к нам в клініку. Травми у всіх практично легкі. У двох жінок маються ушиблені рвані рани. Водитель, який був мужчина, він поки обслідується. Сергій Мазуренко тією маршруткою діставався на роботу. Каже, їхали швидко, все сталося вмить. Впереді нас машина поворачувала наліво. Ну і в маршрутчик подіватися нікуди було. Він пытался її в'їхати сліва. Це все, що я успів замітити. 3 рвані рани. Зашили. Вже все нормально, жити буду. Кримінальне провадження розслідують за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». У мерії ж запевняють, з перевізником не працюють. Мовляв, маршрут нелегальний і за це має відповідати транспортна інспекція. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків. Українські десантники приєдналися до найбільших цьогорічних навчань НАТО. Тренування «Сейбер Гардіан» пройдуть на території Румунії, Болгарії та Угорщини. Українські військові виконуватимуть завдання в складі румунського механізованого батальйону за підтримки міжнародних інструкторів. Загалом армійські навички в наймасштабніших маневрах відпрацьовуватимуть близько 8 тисяч вояків Альянсу. Триватиме вишкіл до 24 червня.
І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами.